благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Україна єднає» – це допомога армії, зокрема забезпечення авто для армійських потреб. Це гуманітарна допомога, а саме будування житла для біженців та переселенців, а також будування санаторію для хлопців, які зазнали поранення в боях. Телефон для зв'язку 093-429-51-79. Не будьте байдужими. Той, хто врятував одне життя, врятував весь світ. Україна єднає!